Привіт усім глядачам телеканалу «Брода Онлайн». З вами Оксана Мацейко, і ми знову разом починаємо наш святковий день із пісні для настрою. Чому тебе раніше не зустрів? Чому життя так склалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? Чому такі очі, як твої, мені не зустрічалися? Не ті я очі любив, любив, чи так здавалося? Не ті я очі любив, любив, чи так здавалося? Чому не ніжні рученьки твої до мене доторкалися? Не ті я руки любив, любив, чи так здавалося? Не ті ось тебе нарешті я зустрів, все слава Богу сталося. Я тут тепер полюбив, збулося, що бажалося. Я тут На цьому завершимо наш сьогоднішній випуск. Нагадую, що замовити вітання для знайомих, друзів та рідних ви можете за номерами телефонів, що бачите на своїх телеекранах. Та пишіть нам на електронну скриньку brodeonline@ukr.net. До зустрічі!